Я питаюся, насправді в нас зростає злочинність чи падає? Да, звичайно, зростає. Да, звичайно, зростає. А МВС каже, що падає. Да ні, ну це неправильна статистика. Ви розумієте, сьогодні кримінально-процесуальний кодекс не дає можливості реально показати статистику. Якщо раніше була так звана дослідча перевірка, то зараз порушуються кримінальні справи з самого початку реєстрації злочину. І таким чином нам сьогодні не дають в комітет по з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, не дають навіть зведення. Тобто з МВД приділяють. Ми з Москалем працюємо заступниками голови цього комітету. Я зайшов, кажу, Геннадій Геннадійович, у вас ви вже друге скликання. Давайте відслідковувати ситуацію. Не дають зведення. А раніше давали? Давали раніше. До того часу, поки Москаль не виявив там по міністру Королевській десь там щось пов'язане. А от смотрите, 4 дні назад із автоматичного оружия. Тому що ми розбираємося в цій ситуації. Тому що ми реально покажемо, що відбувається в країні, а не те, що вам показує сьогодні міністерство.